Відкривайте гаманця. Автобус Дніпро-Кам'янське «Правий берег» подорожчав до 40 гривень. На лівий берег у спринтерах вправлять, як і раніше, по 35 гривень. Чому ціна на маршрут зросла, розбиралася наша Галина Гусак. 40 замість 35. Віднині за проїзд до Кам'янського потрібно платити більше – на 5 гривень. Ніхто не скаржиться, що підвищився проїзд? Не скаржаться люди? Ми і вони. Ніхто не скаржився? Ютуб тільки пише. А нам пасажири рейсу Дніпро-Кам'янське поскаржилися. Це ж, звісно, погано. Я не сильно заробляю гроші. Я сторожем роблю. Це... Що нічого ж не зробиш. Якщо посчитати, кожен день їздить, то буде влітати. Погано, погано. Олексій – фотограф із Кам'янського. Говорить, часто має замовлення у Дніпрі, тож постійно їздить до обласного центру. Ділиться, кам'янчанам, які працюють у Дніпрі і змушені діставатися на роботу автобусом, за місяць дорога туди і назад обходитиметься майже у 2000 гривень. Я б не сказав, що я добре заробляю, але є люди, які набагато менше мене заробляють, і для них це наверняка реальна копеечка. Тому я думаю, що взагалі любое дорожання має бути хоч як-то обосновано, а тут я просто не бачу сенсу. Підстави підвищувати вартість проїзду були, переконує голова профспілки автоперевізників Дніпра Михайло Тонконогий. Роздрібна вартість паливомастильних матеріалів в середньому підвищилась майже на 15%. Тобто і оптова вартість теж підвищилась відповідно. Також підвищились з 1 січня мінімальні зарплати, поки що підвищення з того часу не було. Підвищились взагалі витрати на обслуговування технічного процесу. Тому на сьогоднішній момент підвищення вартості цілком виправдано. Через підвищення мінімалки тепер платять водіям більше. Окрім цього, не отримують компенсації за перевезення пільговиків. Через це збиткують. Тому змушені брати з пасажирів по 40 гривень, пояснив керівник автопідприємства, що возить людей з правого берега Кам'янського у Дніпро і назад. Подорожало топливо за останній місяць майже на 4 гривні на літр. Ці всі компоненти дуже впливають на стоїмость проїзду. Ну, по розрахунку, той, який у нас на сьогоднішній день, тариф має складати 49 гривень, як мінімум. Ну, на сьогоднішній день ми зупинилися на цій цифрі, хоча б хоч якось балансувати, для того, щоб могло підприємство виживати. Відтак, за словами голови профспілки автоперевізників Дніпропетровщини, ціни зростатимуть і на інші приміські автобуси. За його прогнозами, неоминне подорожчання і дніпровські маршрутки. Ймовірно, вже цього літа за проїзд у них доведеться платити по 10 гривень. Галина Гусак, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».